І ржава ракета, дірявий забор, і травмонебезпечні фігури, які колись були гойдалкою. І усім цим спектром розваг мали б користуватись діти 8 під'їздів. Вначалі площадка була красива, тут відпочивали і займалися спортом мої діти, навіть мої внуки вже тут були. Але все прийшло вже в негодність. Я, як педагог, вважаю, що те обладнання, яке зараз знаходиться на площадці, воно угрожує здоров'ю, житті дітей. А діти люблять бавитись у рідному дворі. Тут товариші, та й батьки не переймаються. Тож малеча вже фантазує, яким буде оновлений майданчик. Ми гуляємо в футбол, їздимо на горках. Більше тут нічим займатися. А яку ти представляєш площадку? Ну, большая, з горками, з качелями. Я хочу, щоб тут була красива площадка, щоб большая була. Хотіла б, щоб тут зробили газон. Я дуже хочу, щоб тут поміняли, наприклад, сітки на цих заборах, щоб тут з'явились качелі. Скоро ці мрії стануть реальністю. Ось такий комплекс з'явиться у дворі. Антивандальні тренажери білоруського виробництва і дозвілля наповнять, і фізичну форму покращать. Тут у нас взагалі великі плани, іменно тому, що люди ініціативні, тому що люди самі готові тут допомагати. Ми і вирішили зробити великий комплекс. Це спочатку поставимо тренажерні площадки, облагородимо дитячу площадку. Завжди це все привітається, тому що люди самі цього хочуть. Вони не лежать на дивані, вони постійно щось роблять. Зустріч з жителями була змістовною. Говорили про різні проблеми. Це і обрізка дерев, і встановлення лежачого поліцейського. Вже мають плани щодо подальшого благоустрою двору. Ремонт футбольного поля, встановлення баскетбольного майданчика, який взимку перетворюватимуть на каток. Домовили, що жахаючу ракету демонтують. Андрій Гальченко каже, допомагатиме в усіх цих проєктах. Адже таку небайдужість приємно підтримувати. Дар'я Ворона, Артемій Мельник. Цей день.